Шановні друзі, з Москви вас вітає Андрій Рильський. Дозвольте мені сьогодні в рамках цього чудового марафону прочитати вірш, який написав мій дід Максим Тадеєвич Рильський 14 листопада 1941 року. Я не професійний дипломат, тому перепрошую, читатиму з книги. Лист до українців в Америці. Як райдуга, що два материки єднає велетенською дугою, як дві в одному потиску руки, два серця мислю палені одною. До слова слово хай прилетить, щоб через море брату звався брату, щоб дальне відзеркалила блакить, повиту терном українську хату. В борні, в огні клекочуть наші дні, і кожен рух і звук до бою кличе. І ворогам не розтоптати, ні, омити кров'ю стяг наш трудівничий. За нашу волю, чуєте, брати, за нашу правду, сестри, озовіться, ми йшли, йдемо, ми будемо йти. Ми бились, б'ємося, ми будемо битися. За ниву все святив наш чесний під, за серцем нашим живлені заводи, за пісню і книгу, як за сонця світ, за ясні зорі і за тихі води. Напрю ми стали проти царства тьми, що оскверняє море і суходоли, і віримо, що переможем ми. І знаємо, що не вмремо ніколи. З Дніпром співають голосом одним Москва ріка і Волга добра мати. В степах азійських в'ється дружній дим, з Кавказу поклик лине на Карпати. Нехай ворожі крила простяглись, хай тінь від них, як чорна кров, чорніє. Гей, через море, друже, відгукнись в однім пориві, в одній надії. Зламати крила яструба навік, розсікти навпіл голову криваву. Встав з мечем ротай робітник за нашу долю і за нашу славу. Коли народ усім своїм життям присягся діло праве боронити, його ніяким не розбить громам і жодним океаном не залити. Дякую і хочу побажати всім міцного здоров'я, щирих посмішок та мирного неба нам усім. Дякую ще раз. Здравствуйте, меня зовут Гура Маргарита, я живу в Киеве, учусь в Киевском национальном университете кино и театра имени Ивана Карпенко-Карова. Хочу прочитать вам стихотворение Льва Озерова «Было тихо и тепло в избе». Было тихо и тепло в избе, нет избы. Котенок на трубе, нет трубы. Испепеленный пень, нету пня. Осиротелый день, кованый сундук молчал в углу, нету. Ветер растрепал золу, глянцеватый черепок в песке. Больно мне, но нет тоски в строке. Есть строка, которая сильна тем, что сердцем сказана она. Нечего стыдиться честных слез. Пусть слезу оледенит мороз, чтобы она, упавшая из глаз, стала резкой, острой, как алмаз. Но алмазу долго надо ждать, чтоб таким, как сердце, твердым стать. Спасибо. Володимир Сосюра, «Вітер з України». Коли додому я прийду, годину радісну, побідну, я на коліна упаду і поцілую землю рідну. Дніпро і лавра, і мости, веселий гомін, дзвін трамваю. По бруку рідному йти, я щастя вищого не знаю. Димо вперед, сніги, блакить, як сльози падають години, і у лице моє шумить, ридає вітер з України. На восток ешелона движение. В тесноте одного из вагонов слышен шепот. Она в положении. Вы подвиньтесь, пусть ляжет удобно. И внезапно средь белого поля тормоз, воздух и мессер все ниже. Сжалось поле, как будто от боли, чтобы людям до леса поближе. Словно яблони в год урожайный тяжела была матери ноша, но она, спотыкаясь, бежала,
и шептала: «Держись, мой хороший». От пожарищ пурга почернела, мать просила фашиста: «Не трогай», словно вынести плод свой хотела из того 41-го года. Но в немыслимой той круговерти, на глазах у суровой отчизны, у нее незадолго до смерти умер он незадолго до жизни. Максим Рильський, «Великий перегук». Чуєш, крізь ніч перевиту вогнями, голосу голос дає відповід. Чуєш, іде перегук понад нами, темних віків потрясає граніт. Чуєш, пливе над імлою морською Байрона слово, як мідна сурма. Пушкін з простертою гордо рукою став над землею, мов пісня сама. Бачиш, він знов на трибуні народів, славний Міцкевич, борець і пророк. Бачиш, піднісшись народам на подив, сяє Шевченка терновий вінок. Чуєш, гриміть сім трудящим язикам спів огнекрилий народних співців. Тісно єднайтесь в змаганні великім проти кривавих катів-ворогів. Всі племена, всі народи земні в битву за сонце, за вітер дзвінки. Сила велика, уста як стихія, чорного звіра розбий і добий. Ворог самотній, і ти йому низьким, близько вже, близько жадана зоря. Хай осіяє святим своїм блиском вольна воля, поля і моря. Палка, цвіти. Белый свет со мной играет жмурки, мне не светят звезды с высоты, говорит мне ласковая дочурка: «Посмотри, какие здесь цветы!» Знать она еще не понимает, что вернулся я с войны слепой. «Посмотри же!» — снова умоляет. «Это желтый или голубой?» Я склонился над дочуркой ниже и ответил, трогая цветы: «Я давно уже цветов не вижу, чтобы их всегда видала ты». Микола Негода, «Степом, степом, степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом даль заволокло, мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село, степом, степом розгулись гармати, степом, степом клекіт нараста, степом, степом падають солдати, а кругом шумлять жита, степом, степом поросли берізки, степом, степом сонце розлилось, степом, степом встали обелізки, а кругом розлив колось, степом, степом людям жито жати, степом, степом даль махне крилом, мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном. Людмила Титова. Я исходила вдоль и поперек. Я исходила вдоль и поперек людскую душу в дни смертей и плена. Я заглянула в каждый уголок, где боль жила, где верность, где измена. В те дни, когда пути зашли в тупик, и пало все, что свято и велико. Я, оторвавшись от стихов и книг, читала в людях, как в стихах и книгах. Я открывала души наугад. Война и плен пытали наши силы. Так половодье роет берега и размывает клады и могилы. Павло Тичина. Я утверждаюсь. Я есть народ,
якого правди сила ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Тевтонія, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, і як залізо, хліб та вугіль крала. О, як твій дух, о сатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та подавившись, падаєш в траву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, червоні українці, я буду вас за подвиг прославлять, ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей спішите визволять. На українських нивах, на російських, на білоруських, я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг злодійських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Із ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять. Яка земля, яке зерно роситься, ну як же не сіять? І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде небо чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть. Заблискотять косарки в житі, заводи загудуть. І я життям багатим розсвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Фашистка гить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджую, я утверждаюсь, бо я живу. 1943 рік, 16 вересня, Кремлівська лікарня. Здравствуйте, меня зовут Настя, я из прекрасного города Киев. Сегодня прочту стихотворение «Юный морец», которое называется «После войны». В развалинах мерцает огонек, там кто-то жив, зажав огонь зубами, и нет войны. И мы идем из бани. И мир пригож, и путь мой так далек. И пахнет от меня за три версты живым куском хозяйственного мыла. И чистая над нами реет сила, фланель чиста, и волосы чисты. И я одета в чистый балахон, и рядом с чистой матерью ступаю. И на ходу почти что засыпаю, и звон трамвая серебрит мой сон. И серебрится банный узелок с тряпьем, и серебрится мироздание, и нет войны, и мы идем из бани. Мне 8 лет, и путь мой так далек, и мы в трамвай не сядем ни за что, ведь после бани мы опять не вшивы. И мир пригож, и все на свете живы, и проживут теперь уж лет по 100. И бедным быть для жизни не опасно. И, Господи, как страшно и прекрасно! В развалинах мерцает огонек. И расти, и діяти, и расти, и діяти нам треба, так, щоб уж гриміла з краю в край,
угори над нами, небо, небо, а кругом просторы, хоть спевай. Вправо глянешь, там дымлять заводы, влево глянешь, нывы и поля, а по нывах бронзовые разводы, бронзовый, мусян же вездоля. Воля в нас, міцніш от стали крыси, и коріння наше тільки у земли. Жито, винограду и пшеницы, а на море верні кораблі. Мы встаем с героики семьею, всі ж друзяки, всі товарищи. Золото не тільки під землею, золото у кожного в душі. Ще не втихли в нас у серце болі, а в душі вже радість на парі. І струнки дівчата, як тополі, хлопці, героїні матері, з війська повертаються додому, і батьки їх, і брати, і сини. Дівчина, дай руку молодому, мати, свого сина, а жени. Наша знов оновиться країна, наш народ продовжиться в роду. Нішками потупці дитина, по доріжці, по траві в саду. Усмішка в народу розцвітає. Кожен каже, я свій труд несу. Відбудова труд переростає у красу. Гранчова Юлія, Україна, Київ. Я прочитаю стих Дмитрія Бурага. Полуторка. Одесса манит сутолокой речи, пыль, побережье, дерзкие мечтания. А дед на кухне мнет воспоминаний, как будто память жизнь его калечит. В полуторке под дроб аэроплана с баранкой слившись рвется через жито к пролесу, где судьба почти избыта на горе поле, выгнутом в тумане. Потом качались грузные дороги, заброшенные за спину, как в кузов, расколотые черные арбузы, привыкшие к бессмертию в итоге. Такой была шоферская война. Но и теперь в расхристанной Одессе полуторка по полю куролесит, спасаясь от смертельного огня. Ліна Костенко. Пам'яті безсмертна діорама. Пам'яті безсмертна діорама. Осінь, вечір, вулиця, гора. Полум'я, однесене вітрами, хилиться у сторону Дніпра. А під ранок – попіл, ні травини. Пройде час, ростиметься траві. Скаже хтось, містечко старовинне, а чомусь хати усі нові. Білий фенікс, неспалимі риси, тільки бомба з дужкою відра. В пам'яті вогненні кипариси хиляться у сторону Дніпра. Здравствуйте, меня зовут Яценко Александр, я из города Киев, и сейчас я прочитаю вам стихотворение Владимира Боброва «Победа». Был я там, где рвались мины, слышал там я свист свинца, долю фронтовой судьбины честно вынес до конца. Рад бы память не тревожить, да забыть я не могу в шее на заскорузлой коже кровь и трупы на снегу, и карболовое счастье лазаретов, где я гнил, и оскаленные пасти наспех вырытых могил. И перед броском минуты знаю, какова она, отгремевшего салюта настоящая цена. И мне думается рано подводить боям итог. Нерубцующейся раной мир лежит у наших ног. Дмитро Демерджі. Їх семеро було. Джмелі злітають з ледве чутним дзвоном, збиваючи із квітів пелюстки. Поміж уламків залізобетону на камашню палюють ящерки. І море видно. Все як на долоні, під мирним небом мліє долина, чрідка яхт на синій оболоні і тишина навколо. Тишина. Було їх, кажуть, семеро відважних, як припливли в штормову ніч сюди,
щоб знищити в десантнім абордажі кубло фашистське раз і назавжди. Їх семеро було, лишилось троє, а четверо і досі їх нема, не вийшли з рукопашного двобою, десь загубились у нічних громах. Та кажуть люди, є в порі осінній така глуха грозова ніч одна, коли затока вся клекоче в піні, бурунами розбурхана до дна. Об чорні скелі в гуркоті прибоїв розкришуються хвилі в пил і дим. Тоді виходять четверо героїв, воскреслені на берег із води. Ольга, город Киев. Георгий Киреев, после боя. Опаленное пальбою, перепаханное сталью. Поле боя, после боя, пахнет кровью, пахнет гарью, пахнет порохом и серой, горьким дымом, едким потом. Отстрадала полной мерой в поле ратная работа. Злые, ржавые закаты скрыли небо голубое, и лежат кругом солдаты, не ушедшие из боя. Пам'яті героїчного київського «Динамо». Не розстрілюйте голкіпера. Навіщо ви футболістів під стіною розставляєте? Пів Європи під балконами повішали. Пів команди попід муром розстріляєте. А над пустками, над пламенями і криками – між розп'ять, які не стали ще іконними, десь між сонцем, десь між хмарами, між круками, стоїте ви в перемозі переконані. Вас вітри Європи й Африки розпатлали, і сузір'я понад вами жовте світяться, а голкіпери розстріляні попадали, і самі штрафні майданчики на світі цім. Не зігріти вбивчих душ ніяким паливом, ваші ж душі переляками зморожені. Пригадайте, пригадайте, як ці хлопці забивали вам. Нащо ж ви їх повбивали, переможені? На полях футбольних мертві. Пустка вимерла, кров стікає по багнетиках акації. Всі рекорди ваші у кривавим вимірі відкладаються в душі та мозку нації. Впав голкіпер на траву, іще не вигріту. Зимно в світі, що його вогнем ви краєте. Золотих воріт до віку вам не виграти. Та й ворота брандербурзькі ще програєте. Ну а хлопці в перемогу твердо вірили ж, над погрози, що їх кулями посилено. Як вас виведуть? Не зачиняйте двері лиш, бо повернеться команда перестріляна. Шлях і вік її пунктирам крові зміряний, все відомо, все, що мало бути, сталося. Та розстріляний голкіпер прийде зморений і розкаже, як тоді йому стоялося. Смерть не має тут ні права, ані рації. Доле, хай що буде, буде. Що було, мине. Лиш малесенькі багнетики акації затремтять над стадіоном, наче спомини.